можна говорити про інші моменти. А поки я вважаю не до цього. Правильно? Тому давайте спільно діяти, чітко прислуховуватися до тих дій і до тих координацій, до яких нас закликають наші коменданти, наші лідери і координатори, які відповідають про ту чи іншу ділянку. І продовжуємо наші вже наступальні дії. Бо, як кажуть, ми стоїмо, а вони нас вихоплюють по одному, продовжують уже там зеленками обливати. Ну, зеленками це ще півбіди. От. Шкода тільки, що вони трошки не розбираються в тому всьому. Позаливають, наприклад, когось з активістів двері, а це виявляється двері матері. А в мамі погано стає потім після того. Пожлякається за сина, а не за себе. Чи там за доньку. Розумієте? Тому, звичайно, в Росії, я чую, вже знаєте, до чого дійшли? Давайте тих, хто начебто буде в підозрі за терористичні дії, але це знаєте як, за терористичні. Я тут підтримую, ми всі підтримуємо, як боротися з тероризмом. Але вони під тероризмом мають на увазі те, що люди хочуть вільно думати і говорити щось. Вони можуть зразу розцінювати це як терористів, і нести відповідальність мають тепер родичі. Вони ж тепер хитро думають. А, як не впливає на сміливу голову того активіста, то ми візьмемо за жабри його батьків, його родину, дружину, дітей. Хай тоді схопиться за голову. Ну це таке, це старі такі НКВДські фашистські методи. Розумієте? Тому, якщо ми це не зупинимо зараз, якщо ми відступимо, то, на превеликий жаль, дуже велика кількість з нас, бо всі ми попали під камери, бо всі ми прослуховуємося, то багатьох людей будуть викликати на довгі допити, сподіватися на те, що людина морально слабка або ще щось, і почне паніку або почне боятися. Вони хочуть посіяти цей страх, страх, який панував в 33-му, в 37-му, 39-х роках і в 46-му. Але в нас вже інша генерація. В нас ті люди, які пережили ті буремні часи, вони вже, їм вже нічого не страшно. А ті, які народилися, вони вже інші. Інші не в тому, що ті були слабші, а інші в тому, що ми з вами в 21 столітті. І цю стару систему і банду терпіти ми не будемо. Так чи ні? Отож, стіймо твердо в нашій з вами непохитній і праведній справі. Бо це справа нашого майбутнього, майбутнього наших дітей. Тому втомою, з хворобами, але ми з вами оновлюємося. Ми з вами знову не падаємо духом і рішуче, твердо боремося проти цієї злочинної влади. Звичайно, що в ці дні, як і в усі інші, нам допомагають і наші митці, наші народні ватаги, наші колядницькі ватаги, бо навіть в часи смути вони все одно, жалю, вони все одно піднімали той бойовий дух, з яким легше було боронити край. І зараз у нас славна громада, ватага, яка називається Верховина, Трогобич, так? Вітайте, Трогобич! Славний княжий край! Забудьте торг життя на ви. Пишіть. Господь з вами. Ви чуєте? Вона летить. Ще раз доброго вечора тим, хто з нами. Нарешті ми з'ясували, що коїться з трансляцією.
Тут телеміс відбувається, тому свідомо наші колеги підключили другу камеру, що зараз біля КМДА. Алло, это Надя Шевченко, интервью социологическое, о котором мы говорили два раза уже. Это я просто пользуюсь здесь вахтенным телефоном. Это Надя Шевченко. На моем просто деньги закончились. Интервью социологическое по поводу самоорганизации. Что? На второй половине дня? А, хорошо. Где-то после пяти там, да, так? Я в три буду занята. Договорились. Да и вообще, честно говоря, мне хотелось очень поговорить по поводу организации. Что ты думаешь? Стоит ли со своими пожеланиями лезть, не лезть как-то, знаешь, это в штыки воспринимается иногда. Пока-пока. Ще раз доброго вечора. Здається, мене ніхто не чує. Ти чує мене?
щиро дякуємо вам за теплу зустріч. Ми бажаємо вам щастя, добра, миру та злагоди у кожній вашій родині. Христос рождає! Слава Україні! Радіймо кожній світлій днині,
у нашій славній Україні. Красно, дякуємо вам! Приєднуйтесь до нашої громади, приходьте ще колядувати, на старий Новий рік приїжджай! Дякуємо! Шановна громада, вечірній час нашого з вами великого зібрання. Ви бачите, що людей, слава Богу, не менше. Щовечора збираються, десь там ходять, щось люди вже там чутки, провокатори пускають. І що, чого, нічого не дає. Починають питати, ви ще не розчарувалися? Шановна громада, дорогі українські народи, питання в тому, що різниця Майдану 2004 року і 2013-14 полягає в тому, що у 2004 році і 5-му потім ми мали за що розчаровуватися. Бо були зради, були нездійснення тих сподівань на тих чи інших політиків чи на ту чи іншу політичну силу. І поняття розчарування, воно мало право. Дійсно, ця зневіра призвела до того, що за 9 років ми з вами, зневірившись, пропустили питання флоту, пропустили питання другої державної мови. Але коли постало питання навіть не євроінтеграції, хоча воно підняло людей на Європейській площі понад 100 тисяч, але вже з 30 листопада, а саме 1 грудня, коли тут було понад мільйон людей, і по всій Україні люди встали не за євроінтеграцію, не за політичну силу, не за лідерів. Люди встали заступитися за своїх громадян. Тому в цьому ми розчаровуватися не можемо. В чому розчаровуватися? Тому що ми заступилися брат за брата, за сестру, за тих студентів, яких били, за тих людей, яких били. Тому відкидайте ці думки і цих провокаторів. Ми не можемо розчаровуватися. Ми можемо обговорювати методи, якими ми йдемо до вирішення тих чи інших наших планів. Але не стратегічно. В чому? В кому нам розчаровуватися? Ми що, за когось стоїмо? Ми стоїмо, щоб скинути банду цю, яка досягла вже такої бруду цинічності. Це НКВДські фашистські каральні загони. І ми проти них стоїмо, а не за когось. Правильно я кажу чи ні? Тому відкидаємо ці думки про розчарування, бо вони тільки чекають. І що вам це дасть? Азаров заявив вчора, це не дає ні хліба, ні масла, ні басейнів. Чому басейни йому виникають в голові? Які басейни? Може йому вода в вухо зайшла? Тому, шановні, тримаємося. Так, ми маємо обговорювати всі методи, яким чином пришвидшити і впливати більше на цю банду? Це інше питання, погоджуюсь. Але не в загальному говорити про якесь розчарування. Це 2013-14 рік Майдану, який назавжди
рано чи пізно має покласти край цій старій системі, цьому тоталітарному режиму, цьому совєтському ще відростку, який залишається. Цій спокаліченій свідомості цих покидьків, які думають, що вони повернуть страх на нас. І ми це зробимо рано чи пізно. Ми маємо вірити в це. Слава Україні! Ось тут дзвони зараз будуть звучати, які додають енергії, які додають сили і світла в наші помисли. Наш дзвонар Роман Захарченко, привітайте його, який вже декілька днів сповіщає всю силу енергії нашої віри. Віри в Рождество Христове. В те, що ми оновимося, в те, що будуть ці бажані зміни, і буде ця перемога бажана. І ми слухаємо ці дзвони, і вітаємо також славний колектив наших юних дівчат Роксоланія, які підтримують дзвіночками цей дзвін, які будуть нам колядувати. Thank you.
дякуємо нашій Роксолані за такі гарні віншування, благословенні, які юні дівчата, а які гарні народні голоси у них, правда? Які світлі, які віншування знають давні. Також ми дякуємо нашому дзвонарю Роману Захарченку, який звеселяє наш люд, дає ту енергію. Дякуємо. Дякуємо, Романе. Шановне товариство, оце коли дзвін, він сповіщає про щось. Після нього треба полум'яне слово. Воно є, і я прошу до слова Олега Тягнебока. Хтось це роздає. Шановне товариство, наша боротьба проти бандитського режиму триває. Але знаєте, зараз такі гарні зимові, різдвяні наші християнські національні свята. Ну і в принципі, напевно, всі ми знаємо цю нашу традицію, що навіть коли за родинним великим столом збирається ціла сім'я, далека і близька родина, приходять колядники, приходять родичі, сусіди, знайомі. Все одно, після того, як люди гарно почастуються, після того, як гарно за столом заколядують, все одно будь-які розмови завершуються політикою. Отож, я пропоную після такої гарної коляди і перед ще кращими, гарнішими колядами, хоча вони всі чудові. Знаю, що там чекає дуже гарний вертеп зараз, тут, на тій сцені, для вас, товариство, для майданівців, для патріотів, для революціонерів нашої Революції Гідності. Але давайте ми зараз трошки поговоримо про наші свободенні проблеми. Але перед тим, як пополітикувати з вами, навіть нині хотів би трошки і порадитися вами по деяких питаннях. Я би хотів, щоб ми всі разом, нашим Майданом, привітали сьогодні іменинників. А сьогодні іменини святкують Степани. Є Степани тут? О, давайте всіх Степанів вітаємо! Вітаємо! Дай Боже всім Степанам та й всім українцям здоров'я, щастя, многоя літа, і щоб ангели-хоронитель завжди ними опікувався. Гарного вам вечора сьогодні ще. Про що я би нині хотів поговорити? Ну, перше, сьогодні ми провели хороші пікетування Міністерства внутрішніх справ. Завтра пікетування знову будемо продовжувати. З 10-ї години я прошу бути готовими. Будемо пікетувати Печерський суд Києва, оскільки завтра буде розглядатися ціла низка питань, які стосуються наших побратимів, борців, патріотів, яких хоче засудити ця бандитська влада, цей режим. Друге. Сьогодні відбувалося засідання Кабінету міністрів. Деякі наші депутати були присутні на цьому засіданні. Ну, просто жахлива інформація. Судячи з того, що там вони творять зараз на цьому уряді Азарова, який би мав давним-давно піти у відставку, президент не чує голосу народу. А я хочу нагадати, що наша вимога відставка
уряду Азарова як одна з основних вимог. Це є базова вимога, і ми не ступимося звідси, поки ця і інші вимоги не будуть зреалізовані. Цей уряд вже повністю переорієнтовує вектор політики української держави на Москву. Практично повністю вони відкидають будь-яку співпрацю з Європейським співтовариством, і всі ці економічні, соціальні, гуманітарні, політичні рішення, які вони сьогодні розглядали, це є повністю в інтересах Кремля. Не України, а в інтересах Кремля. Пізніше ще буде виступати народний депутат Швайка, який був присутній на цьому уряду, засіданні уряду, і детально вас проінформує. Уряд Азарова у відставку! Відставка! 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 Товариство, ми повинні далі продовжувати нашу боротьбу проти цього режиму. Майдан вже більше 50 днів існує. Своїм тиском на владу ми приближуємо час нашої спільної перемоги. Цієї неділі о 12 годині дня плану роботи українського парламенту заплановані пленарні засідання. Нам з вами потрібно порадитися щодо того, які дії мають бути і в понеділок на Погоджувальній раді, а потім у вівторок і протягом тижня наших опозиційних парламентських фракцій «Батьківщини», «Удару» і «Свободи». Ми мусимо з вами узгодити усі моменти наших спільних дій як на вулиці, так і в парламенті. Ви розумієте, мусить бути повна синхронність і мусить бути повне розуміння. Ви повинні чітко розуміти, чим мотивовані ті чи інші дії парламентської опозиції. А раз ви будете розуміти, то ваша участь і ваша конкретна дія на вулиці, як підтримка нас в парламенті, буде більш ефективнішою. Крім того, нам потрібно обговорити країною в тій частині, що ця влада нас повністю вже продає, віддає Кремлеві. Ця влада фактично торгує нашим державним національним суверенітетом. І якщо не буде відповідної реакції українського суспільства, і ми дамо можливість цій банді маніпулювати зовнішньою політикою, ми можемо втратити територіальну цілісність і незалежність навіть української держави. Значить, зараз маємо бути особливо згуртованими. Отже, неділя, 12-та година, загальнонаціональне віче, тут, на Майдані Незалежності, в самому серці української столиці. Прошу вас телефонувати друзям.